О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава! З Івано-Франківська вас щиро вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 944-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю 26 вересня 2020 року у суботу, в поминальну суботу, коли згадуємо наших родичів, героїв, рідних, близьких, а також згадуємо і тих козаків, які боронили наш край, і найбільш кров'ю він политий, там чим ближче до московитів проклятих, тим більше, ви знаєте, наші хлопці життя віддавали, най Бог згадає їх, і тих, що загинули у степах тих сотні років тому назад, як козаки Січі, і тих, що загинули зовсім недавно, наші воїни айдарівці, серед них Василь Білик, який похований в нашому місті Франківську, який став з Городенківського району, де має зійти чудохрам, з якого воскресний він, у тілі новому, вічно молодому. Саме його фотографія є вже 5 років, шириться в інтернеті. І словами «Мамо, не плач, я в цю осінь вернуся». Тому що є передання Матінки Божої, що вона дуже просить Ісуса, що Воскресіння святих було саме восени, нагадаю вам я. І ця пісня «Бадьора моя» була все-таки на те, що попри ті страшні новини, які йдуть із різних кінців світу, особливо що в Україні, ми знаємо,
піднімається та, власне, пропутінська нечиста сила і все більше йдуть диверсії, ми віримо, що Божа Мати примила і святі наші герої вже готові до бою і готові нам допомогти, але бій мають почати явно вороги ще більшим наступом на нас, на Київ, на Франківськ, навіть десант. Були пророчі сни на інші села і міста. І в той час, власне, віримо ми, що у четвер, чи перший четвер, чи другий, чи третій, буде воскресіння наших героїв. Не зробив сонце неба храмів, і щодо храмів, які зійдуть під цю мелодію місячної сонати, яка буде лунати з 19 до 20 години, потім під мелодію козацького маршу на білих конях, похідних формах. Скоро щодо храму, чудом Божим, не будуть вони там комплектовані, знаєте, як дехто думає, як риби у консервній банці. Ні, буде йти сяйво з храму веселковий, і з того сяйву, і з Духа Святого будуть з'являтися постаті, так як Бог і Божа Мати із нічого самі з'являються, сонця. Реально, і так, що деякі люди, я в тому числі можу сказати, як я відчуваю їхні доторки, їх обійми Ісуса, Матінки Божої, поцілунки, благословення. Це велике щастя знати іншим передавати, але ще більше щастя в це вірити, бо Ісус сказав, блаженні, хто не бачили, а повірили. І ті люди у Бога безцінні. Сказала Божа Мати, їх дуже мало на землі, тих людей Бог буде особливо оберігати, старайтесь, я вам бажаю бути серед тих людей, які все більше вірять в пророцтво УПА, які відкидають всякі сумніви, всякі думки зла, всякі упередженості щодо тих слів, що кажу я, десь недосконало, як кожна людина, але я передаю по суті те, що безцінне, те, що святе, те, що єдине, Боже Слово, як Господь Бог спасе нас, Україну і світ Божий у той страшний час, коли хочуть нас вакцинувати, коронавірусом залякати, карантини робити, власне, людей опромінювати, робити війну біологічну, хімічну, ядерну. Зібрали війська не просто так з Америки, мільярди доларів виділили, що в Польщі зосередити в Україні авіацію. А з іншого боку, мільярди доларів глобалістів пішли, що там китайців підтягнути і московитів обмундирувати разом з китайцями і робити страшну бідню знову, як вони зробили першу всесвітню війну з метою знищення побільше християнських народів, християнських церков, християнських могил наших сакральних таких місць. Потім Друга всесвітня війна, ви знаєте, найбільше потерпіла наша Україна. Перед тим Пейсаті, Пархаті, Богом проклятий, зробили два голодомори. Один на початку 20-х років, час якого мій дідусь із своїм батьком, моїм прадідусем Гаврилом, Микола, мій дідусь, які служили охоронцями славного гетьмана України Павла Скоропадського, з Полтави втекли в Галичину, тут жили, тут героїчно загинули. Прадідусь загинув в 46-му році біля Ясної Гори, псевдо Лебідь було його простим повстанцем він був, тому що був однорукий, а власне дідусь загинув як сотник УПА, псевдо Сокіл, на Волині, де дуже багато прізвищ Голодюк. Тому що він казав, що прийде той час, значить, що це прізвище він знає від Бога, бо йому являлась Божа Мати, так як мені і моєму прадідусю. І ця ласка Божа є та, що він знає, що прізвище Голодюк буде об'єднувати тих людей, повних праведного гніву, помсти Божої на тих ворогів, які зробили суперзлочини проти українців і продовжують робити їхні нащадки, оті задебіли і інша нечість. Але ми віримо, що Бог бачить все, Бог випробовує, хто за ким піде, і Бог в найважчий час, як пише Біблія, прийде до нас в той час, коли буде з'ява лже Христа, якого мало явити,
в ніч на неділю минулу, може дивити в ніч на цю неділю або на свято Чесного Христа з неділі на понеділок. В наступні дні знаємо, що Ісус сказав моліться, щоб це не сталося в суботу. І знаємо, що все нечиста сила робить так, щоб проти слів Христа. І вони хотіли, він казав, щоб це не сталося в суботу і в зиму. А саме зимою вони хотіли явити спочатку вже Христа, нагадаю вам я. Власне, ще в 2012 році, не пам'ятаю, чи 12 грудня, чи 21 грудня, ну, було поєднання цих цифр, 21. Так само, ви знаєте, що серйозні люди говорили за те, що пришестя вже Христа буде. Багато сектантів говорили, в тому числі Наталя Губіна, за яку я згадував, що саме на єврейський Новий рік. І говорив, було багато священиків серед них, Сергій Романов, який називає Путіна антихриста, який проклинає Гундяєва і тих, що допомагають антихристу Путіну, власне, зараз насильно робити вакцинацію. Ви знаєте, що в Росії всі обов'язково мають прийняти вакцини. В Україні ще такого закону немає про обов'язкову вакцинацію. Там прийняли і тих людей, які, власне, це не роблять, звісно, переслідують і загрожують там тюремним ув'язненням, деяких навіть вже це сталося. Тобто там найперше, там є, як кажуть, такий полігон випробувань тих всіх технологій масонів злих, тому що там керують не росіяни, там керують жиди, замасковані під нібито росіян, так само, як в Україні. Довгий час вони маскувались під українців, ну а зараз явно, ви знаєте, той Зельман, по лінії батька, по лінії мами, це Богом прокляті типи, розумієте? І наївні люди думають, що щось від нього, через нього добре в Україні буде. Буде все бій зле-зле, тільки він буде то маскувати із тими хабатниками, масонами, жидами, проклятими, сатанистами. Але з часом якась шила з мішка вилізе, і ми вже бачимо, як то вилазить, як то вже, власне, перепрошую, смердить усе, що рано чи пізно народ зрозуміє. І в той час тільки пришестя Боже, тільки воскресіння святих порятує нас, тому що народ нас живе у меншості, а більшість є населення, яке є совкове, яке є отупіле, не образу їм, бо той народ бореться, щоб просвітити то населення, щоб їх зрушити до пророцтва, до віри в Христа, до віри у те, що переможе те, що добре і святе, до віри в те, що треба тримати те, що святе, як кажуть, вище того тілесного шлункового. Як людина розташована, що серце її вище шлунка, так і в житті треба серцем відчувати те, що не можеш відчути, власне, через шлунок чи навіть через голову. Серце посередині, і в серці живе Ісус. І ми молимось, серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. І ми не кажемо, Господи, просвіти голови наші. У псальмах Давида немає цього. А йде слово за просвітлення серця, бо те, що не може збагнути розум, те інтуїтивно, якщо людина віруюча, якщо людина побожна, якщо людина цілує хрести, ікони, вона пізнає те, що не кожному пізнати можна. Що Бог дає, але Бог дає, що це не можна пояснити якимось людськими законами, всякі чуда, дива, які є в світі. І, зокрема, як являється Божа Мати з Ісусом Сонця в нас в Україні, в Івано-Франківську щодня. Власне, що ласку Божу маю бачити і я, деякі інші люди. А особливо прославлено місце Джублик, що особливо зараз є проща на Джублик. Це в Закарпатті, гуліть Джублик, пророцтво УПА, і завтра буде особливий день, коли буде 18 років, 3 рази додати 6, то є 18, коли на свято Чесного Христа
зібралося тисячі людей, і єдиний єпископ, який визнав, що дійсно Матінка Божа являється в Джублику, Іван Маргітич, який був старенький, але він має повернутися молоденький, до 30 років має виглядати, і, власне, він тоді молився із людьми, з діточками, і навіть, власне, зорганізував так, щоб поїхати до папи Івана Павла ІІ, взяти благословення, щоб люди туди їхали тисячами, щоб єпископи України визнали то місце. Але більшість кардиналів була проти того визнання, і більшість єпископів, значить, злякалися говорити за Джублик. Нагадаю вам я, що це сталося в 2002 році, на день народження Івана Франка, і не просто так, тому що Мати Божа сказала найбільше молитись за Івано-Франківськ, за Івано-Франківщину, благословила встановити ці дві скульптури, на яких сталося чудо, з'яви на серці Ісуса, з'яви, ви бачите, тріщинки, і на серці Марії. Причому вся скульптура, ніяких тріщинок ніде нема, тільки на серці. Як це можна пояснити? Пояснити тільки тим, що Божа Мати сказала, що хто буде підходити, молитися, щомісяця приїжджати, старатись туди, то на тому особливі благодаті будуть. А особливо на тих, які будуть говорити, що обов'язково після Джублика треба приїхати в Франківськ, поцілувати Страсний Хрест України, і що в Джублику благодать Божа є першої ступені, а тут в три рази більша. А в сім раз більша благодать Божа біля Хреста Кобзаря. Про це говорив вам я. І що проча одна до Джублика, власне, така ж прирівнюється до прощі в Зарваниці, але проща до Страсного Хреста України – це все одно, що три прощі в Джублик чи три прощі в Зарваницю – три дні. А до Хреста Кобзаря все одно, що проща сім днів, Джублик, Зарваницю. Тому особливо, знаю, що переглядають люди, які там у Джублики молитись будуть, особливі ласки ви будете мати, коли будете казати, що обов'язково треба їхати в Франківськ молитись, тому що саме Франківськ є головне місто в Божих планах, і біля Франківська, в бік Джублика, зійде, власне, золоте Боже місто, і тому Ісус за наказом Матінки Божої зображений, що в руках він тримає ось тут куб. Значить, чому куб? Тому що Боже місто буде у формі куба 12-кілометрового шириною, довжиною. І, власне, ось фотографія, бачите, більш така чітка, що він тут тримає куб з Христом. Якщо ви молитесь, от лицем дивитесь на Ісуса, то ви дивитесь в бік Франківська. Джублик ось тут, значить, з цього боку дивитесь в бік Франківська. І нагадаю вам, що Бог зробив велике чудо, що в кожній області України почали з'являтися тільки в Україні ікони на деревах у бік Івано-Франківська, у бік цього місця, де має зійти золота Божа столиця, описана в 21 главі Откривання Івана Богослова, де Боже, де жити Ісус і керувати всім світом. Та столиця Божа зійде в той же день, четвер, коли зійдуть чудо-храми, з яких воскресне по тисячу святих, 324 тисячі загалом з 324 храмів, із них аж 200 тисяч українців. Тобто українці – це головна нація в Божих планах. Пам'ятайте те, дорогі мої, ну і… Сьогодні під час спільних військових навчань зі Збройними силами України на Херсонщині загинуло 8 військовослужбовців Сполучених Штатів Америки. Саме таку інформацію ви могли бачити сьогодні в новинах, і воно не дивно, тому що саме про це було написано на офіційному сайті Національної поліції в Херсонській області, але ця інформація фейк, абсолютний
повний фейк, тобто брехня. І цю брехню спростувала сама ж національна поліція. Чудова робота поліції, яка нагадує ось оцей мем. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. У цьому короткому відео я хочу вам показати, як дуже легко в нашому інформаційному просторі проходять операції ворога. І буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь за це на мій. І хочу, саме відео, воно буде в коментарі, але хочу прокоментувати, дорогі мої, що не просто так сталося, значить, оце фейкове повідомлення, брехливе повідомлення, саме на сайті Херсонщини, де хоче нечиста сила нападати на нас з боку Криму, і на сайті Львова це закинули, і на сайті Волині. Тобто, ви знаєте, що є запроданці в міліції, тої нечистої сили, і десь хтось дав пароль, і зломані були оті сайти. І це така підготовка до того всього, що, знаєте, буде брехня, буде паніка, буде все інше таке дурне зле. Тому в той час найбільші люди мають їхати до нас, а особливо івано-франківці, збиратись біля Страсного Хреста України, напроти будинку номер 15, вулиці Степана Бандери, напроти вулиці Верховинська. Це верховина духу, розумієте, і того франківського, того шевченківського, того хрестового, того святого бандерівського духу, який має нас єднати. І там люди один одному мають розповідати і за пророчі сни, і за історії, і за видіння, за різні події, за згадки про минулі події в нашому місті, за слово про те, хто ж у нас справжні патріоти в місті, а хто є сексоти. Хто далі є патріоти в області, в Україні, а хто є сексоти. Тому що нечиста сила буде робити все, щоб через тих сексотів людей все більше поділити, розсварити. Нам же треба людей єднати перед святом Чесного Христа Господнього. Воздвиження. Закликаю вас воздвигнути душу свою, власне, більш бадьоро настроїти на те слово моє, на ті пророцтва УПА, які я через багато років говорю, які знищені були, близько 7 тисяч відео моїх, щоб ви зрозуміли, що та правда Христа, яку говорю я, і яку пишуть мої заступники, наші помічники, різні люди ширять в інтернеті, за що ми особливо дякуємо, бо їх мале число, але це боротьба за правду і добро. І будьте з нами, з нашими козаками, і вірте більше в те, що Бог передає, і пам'ятайте, що Божа Мати сказала ще в 95-му році, за всі ті події, які вже стались, які ще будуть в Україні, про що я не скоро говорив, не дивлячись ні на які кпини, насміхання, і вірив у те, що так будуть страсті, буде розп'яття і вбивство України, але як Христос воскрес, так воскресне Україна. Це сказала Божа Мати. Лиш тоді, коли воскреснуть наші герої святі, і чим більше людей буде біля Страсного Христа України, тим скоріше буде цей день.